За дитячі прогули відповідатимуть дорослі. З початку навчального року правоохоронці склали на Прикарпатті понад 30 адмінпротоколів на батьків, чиї діти пропускали заняття у школі. Йдеться про учнів, які більше 10 днів без поважної причини не відвідували навчальний заклад. Троє дітей узагалі з вересня не з'являлися на уроках. Одна дитина у Богородчанському районі, нам встановлено, який хлопчик не приступив до навчання, він був виявлений за бродягування, бродягував, додому не приходив, тому працівниками поліції він був виявлений разом з службою справи дітей, доставлений до Центру соціально-психологічної реабілітації, де він жив в місті Івано-Франківську, відвідує школу. На батьків відповідно складено протокол. Як правило, це діти з таких ризових сімей, це діти, які, де немає контролю, де батьки не йдуть на співпрацю і не займаються вихованням. Педагоги нагадують, загальна середня освіта в Україні є обов'язковою, тож будь-який пропуск занять має бути підтверджений документально. Причина невідвідування може бути різна. Це може бути по хворобі, тоді є підтверджується лікарська довідка про те, що дитина хворіла той чи інший період. Можливі інші поважні причини, наприклад, там екскурсійна поїздка за кордон, чи поїздка на лікування, тоді, можливо, в даному випадку десь підтвердження з боку батьків, чи це, можливо, віза, чи це записка від батьків, чи це офіційний лист, який зберігається у класного керівника, який є підставою для того, що дитина не пропускає заняття без поважної причини. Про прогули без причини більше 10 днів керівництво школи зобов'язане повідомляти правоохоронцям. Далі батьки прогульників отримують від поліції попередження. Якщо пропуски продовжуються, на них можуть накласти штраф до 1700 гривень. Та коли ситуація набуває систематичного характеру, будуть застосовуватися інші важелі впливу. То якщо один раз, якщо повторюється впродовж року, це вже частина друга, так само ми направляємо до суду і будуть заслуховувати і на радах профілактики в навчальному закладі, як дітей, так і батьків. Ну і буде вирішуватися, якщо дитина не реагує на батьки не реагують, дитина не виправляється, про поміщення дітей до закладу соціального захисту. Повноваження притягувати батьків до відповідальності за те, що дитина прогулює школу, правоохоронцям надали рік тому. Загалом за цей період отримали більше 300 звернень від навчальних закладів щодо пропусків учнів. Втім, протоколи складали не у кожному випадку. Насамперед з'ясовували, яка ситуація в родині, та намагалися допомогти вирішити проблему. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402.